Якість та вартість нових столичних доріг моніторитимуть незалежні міжнародні експерти. Тепер офіційно. Меморандум із представниками ініціативи КОСТ підписали символічно просто під час інспекції кільцевої дороги. Чим вона вразила експертів та водіїв, знає Вадим Ярошенко. Розбита, всюди вибоїний та ще й збиткова. Такою пам'ятають Кільцеву місцеві мешканці. Кажуть, ремонту там не бачили, мабуть, із часів будівництва дороги. Я тут мешкаю з 71-го року, то, мабуть, з 71-го року, як її тут построїли, то її не ремонтували до оцих пір. Ями були через кожні 10 сантиметрів і ходовали тіла дуже часто. Нині ж Кільцеву дорогу просто не впізнати. На ділянці понад 6 кілометрів від повороту на місто Вишневе до розв'язки з проспектом Перемоги вклали нове двошарове асфальтобетонне покриття. Місцями з'явились додаткові смуги. Також переоблаштували ділянки для розворотів. Зміна в розташуванні розворотних смуг, зміна в розташуванні перехідно-швидкісних смуг. Це все зроблено, це більш якісний проєкт, більш зручніший і більш безпечніший. Бо більшість розворотів, які змінили своє місце, це були розвороти, на яких постійно траплялись дорожньо-транспортні пригоди. Кільцева нині готова на 95%. Залишились дрібниці. Довстановлюють бортовий камінь, продовжують наносити розмітку та займаються благоустроєм дороги. Повністю завершити всі роботи планують наступного місяця. А от з ремонтом решти Кільцевої, зокрема від повороту на Вишневе, Жулянського шляхопроводу та дороги до Одеського шляхопроводу, доведеться поки зачекати. Частина дороги знаходиться на балансі міста, частина дороги знаходиться на балансі області. І це там перепони, але я впевнений в тому, що використання грошей і якості робіт це ні в якому разі не завадить. І ми зробимо всю окружну дорогу. Та окрім ремонту проїжджої частини, фахівці нині напрацьовують проекти, аби удосконалити місця для перетину дороги пішоходами. На ділянках, які є балансовими Київавтодора, відпрацьовуються проекти створення і розбудови штучних споруд, а саме надземних пішохідних переходів, які не будуть заважати руху транспорту і дадуть змогу прибрати світлофори на всій протяжності. А ще якість та вартість нових столичних доріг відтепер моніторитимуть незалежні міжнародні експерти. Меморандум про взаєморозуміння підписали міська адміністрація, Національний секретаріат ініціативи КОСТ та Київавтодор. Незалежні фахівці перевірятимуть, чи відповідає якість капітально відремонтованих автошляхів тим коштам, які вклали у реконструкцію. Безпрецедентний випадок, що зараз в місті Києві, якщо погодні умови будуть, я сподіваюся, до кінця сезону ми зможемо 300 кілометрів доріг, буде викладено, нових доріг, з гарантією 5 років. За якістю цих робіт буде слідкувати і звітувати для громадськості КОСТ, міжнародна організація. Ми досліджуємо проекти на всіх стадіях, ми не перевіряємо якість, а моніторимо ефективність проекту. Тобто ми аналізуємо проектну документацію, ми аналізуємо роботу підрядника, тендерну документацію і технічний нагляд. Це є зазвичай декілька контрактів. До цього фахівці працювали з Укравтодором, досліджували проекти, які реалізують за бюджетні кошти і за кошти міжнародних фінансових організацій, таких як Світовий банк та ЄБРР. Вадим Ярошенко, Андрій Гегеля, телеканал Київ.